України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі у випуску. Під обстрілами і вдень, і вночі. У Нікополі комунальники ліквідовують наслідки влучання ворожих снарядів. Город на металобрухті. Дніпряни виростили помідори, огірки, перець та зелень в ржавих автівках. Звитяжні лицарі, підкорювачі дніпровських хвиль та вправні силачі. Як на Дніпропетровщині зберігають козацькі звичаї та традиції. Про це та інше більш детально. Нікополь – місто, яке знаходиться в кількох кілометрах від тимчасово окупованих населених пунктів Запорізької області, по кілька разів на добу потерпає від ворожих обстрілів. Щоденно росіяни хаотично гатять з артилерії по мирному населенню. Втім, життя в місті не зупиняється. Комунальники одразу ліквідовують наслідки влучання снарядів, відновлюють пошкоджені російським залізячим газопроводи та електромережі. Про життя під обстрілами – далі в сюжеті. Під постійними обстрілами і вдень, і вночі живуть люди в Нікополі. Тут сигнали тривоги часом лунають по 10 годин на добу. Градами ворог цинічно б'є по мирному населенню. У всіх дверях. Куди прилетіла? Ванна, ванна й дірка. Воду перебили, чоловік поліз у колодязь, а я трубу газову держала рукою. Після кожного ворожого обстрілу без електрики залишаються сотні, а інколи тисячі родин. Найскладніший напрямок для енергетиків регіону сьогодні саме Нікопольський. Зазвичай лінії ремонтують протягом доби після обстрілів і лише після дозволу рятувальників. Ми з ними узгоджуємо дату проведення їхніх локалізаційних робіт і приїжджаємо, коли вже на територію можна безпечно зайти та відновити електропостачання. Самі масові пошкодження в мережах – це обриви дротів. Рідше бувають випадки, коли снарядами пошкоджується наша опора чи електрообладнання підстанцій. Гатять росіяни вже не тільки по прибережній території, а й по центру Нікополя. Уламки снарядів розривають і газопроводи, які ведуть до будинків та квартир. Зараз, оце останній час, да. А так як перебивають, вони ж гепають кожної ночі. Кожної ночі. Як не тут, так там. Перебивається комунікація, світло, ну, проводи перебиваються, зв'язок перебивається. Газ, вода. Зараз у мене готують. У мене є газ, я, будь ласка, ну як людям не дати приготувати? Під обстрілами комунальні служби та спецбригади працюють цілодобово в посиленому режимі. Часом через масштаби пошкоджень доводиться залучати додаткові сили. В першу чергу, при необхідності, необхідно перекрити засувку на свій будинок приватний, або якщо це квартира, на квартиру, або якщо відчувається запах газу в багатоповерховому будинку, на площадки, тоді засувку на будинок. І вже тоді чекати аварійну службу, яка приїде і усуне проблеми. З самого початку війни ми поповнили свій аварійний запас. Тобто на всі діаметри газопроводів у нас є аварійний запас. Під ворожим вогнем Нікополь вже другий місяць поспіль. За цей час з міста виїхала чверть населення. Тут ще не підраховували збитки від російських обстрілів. Втім, уже зрозуміло – рахунок на мільярди гривень. Це місто. В місті десь труба, десь провод, десь стовп, і воно, коли це все розривається, летить осколки, це все дійсно є пошкодження. Тому після кожного обстрілу ми займаємося ліквідацією. В нас є комунальні підприємства, які вивозять сміття, глиби, там, цеглу, покрівлю, допомагаємо вичищати, вивозити. Анастасія Вільхова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». І ця ніч на Нікопольщині була неспокійною. Окупанти тричі накрили градами Нікопольський район. У Нікополі внаслідок обстрілу поранені чоловік та жінка. Їх госпіталізували до лікарні, їхній стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Пошкоджені два десятки багатоповерхівок та ще 11 приватних будинків. Одну оселю зруйнували рашисти вщент. Окрім цього, ворог поцілив по дитсадку, двох ліцеях, центру технічної творчості та спортклубу. У місті по Нівечині декілька газогонів та автівок. Зачепили й лінії електропередач.
без світла залишається до 2000 родин. Ремонтні бригади вже на місці, відновлюють комунікації. По Мар'їнській громаді, за уточною інформацією, пошкоджені 6 будинків, 3 господарчі споруди та одна споруда господарча повністю знищена. Перебиті газогін та лінія електромереж, але, на щастя, минулись без постраждалих. Також вранці ворожі ракети влучили у нафтобазу у Кривому Розі. Сталася сильна пожежа. На місці працюють рятувальники та пожежний потяг. Масштаби руйнувань та інформація про постраждалих з'ясовується. Виплату від держави на ЗСУ. Жінка загиблого героя пожертвувала кошти, аби придбати необхідну амуніцію для армії. Таким чином вже вдалося замовити тепловізори, біноклі та запчастини на вантажівки та карети швидкої. Сама ж Анастасія, дружина загиблого, зізнається, спочатку не хотіла відпускати чоловіка, та він все одно зголосився піти добровольцем. Місяць воював на Донеччині, а 24 березня після чергування потрапив у засідку, де накрив собою гранату та врятував життя побратимів. Коли я узнала його гибель, це було 25 числа. Мене мама розбудила в 7 утра. Вона стояла, плакала. Я говорю: мама, що случилось? Вона говорить: ти тільки не волнуйся, Міша погиб. Я спочатку не розуміла, що Міша погиб. Я хочу приблизиться ближе к победе. И поэтому я приняла такое решение – помочь бойцам. Це перший випадок. Люди дуже допомагають, але, звичайно, спад. Пішла допомога на спад. Тому що з початку війни люди дуже багато допомагали, дуже відкликалися. На перше прохання вони швиденько збирали і кошти, і продукти харчування, і речі, які я в них прошу. Зараз, я не можу сказати, втомилися. Я думаю, доречне буде слово, що люди звикли до війни. І це дуже печально. Понад 50 метрів за день – стільки зв'язали маскувального мережева цієї неділі в одному з волонтерських штабів Дніпра. Масове плетіння організували просто неба. Допомогти руками прийшли більш ніж півсотні небайдужих. Волонтери вкотре наголошують – зараз маскувальні сітки конче потрібні нашим захисникам. Однак, аби сплести одну, кажуть, треба і час, і матеріали. Чи достатньо охочих плести та як правильно зробити маскувальну сітку, аби та захищала, а не видавала позиції? Сьогодні у студії відкритого поговоримо із представницею одного з волонтерських штабів Дніпра Анастасією Чугуновою. Вітаю, Анастасія. Вітаю вас. 50 людей за день і, як результат, 50 метрів маскувальної сітки. Скажіть, чи достатньо такої кількості людей, аби задовольнити щоденні запити від військових на маскувальне мереживо? Так, ми у неділю, такий день у нас було великого сіткоплетіння. І ми запросили дуже багато людей, прийшло понад 50 людей. І якщо це буде кожен день, якщо кожен день приходить десь 40-50 людей, то ми можемо віддавати сітки, віддавати замовлення на протязі тижня. І це дуже добре, бо це швидко, бо якщо ви знаєте, ці замовлення потрібні, як завжди, на вчора. Хто може долучитися до вас, плести сітки? І якщо прийде людина, яка жодного разу не плела, чи зможе вона опанувати плетіння маскувального мережева саме з першого разу? З першого разу може, бо це без питань і це не проблема. Бо як я, як будь-яка інша людина, я не знала, що після 24 лютого їй потрібно бути, мати таку змогу і такий досвід плетіння сіток. І я такого не знала. Але приходять різного віку, приходять з дітьми, приходять з тваринами. Будь-хто може нам допомогти. Коли ви почали плести сітки, скільки за цей час вже виготовили і чи побільшили в останні місяці запитів від військових на маскувальне мережево? Почали плести десь в березні, але спочатку ми не розуміли, як то робити, яка то техніка, що саме потрібно. І тому спочатку це було якось дуже мало, і ми не розуміли, що ми робимо. Потім ми почали напрацьовувати. Ми питали у військових, як потрібно. А у нас різна кольорова гамма тепер. Запитів побільшало, але, мабуть, не тільки в кількості побільшало, а побільшало в розмірах.
І тому, коли ми там плели якусь стандартну сітку, то те, ну, десь день можна, за день можна сплести одну сітку, то тепер, коли дуже великий розмір, 10, 20, 30 метрів, то, звісно, треба більше людей. Маскувальна сітка в першу чергу має приховувати, а не видавати позиції. Що кажуть наші захисники саме про ваші сіточки? Вони їм дуже радіють, бо ми створили ще й кольорову гаму. Бо у нас є і рання осінь, і пізня осінь, і літо було. Тому ми підбираємо навіть кольори, наші хлопці фарбують за спеціальною системою, схемою. Тому їм дуже подобаються наші сітки. Що потрібно брати із собою охочим, які хочуть до вас прийти долучитися? І в які дні можна до вас приходити? Ми працюємо кожен день. Кожен день. Нічого треба, не потрібно брати. У нас все є, весь матеріал у нас є. Нам потрібні тільки руки. Головне для маскувальних сіток – це тканина. Де берете її і чи можна із собою принести вживані джинси, кофти чи постільну білизну? Я хочу сказати, поперш за все, що одежа нам не потрібна. Це головне, бо дуже приносять багато одежі. Я розумію, люди хочуть допомогти, але ви розумієте, що з одежею дуже проблематично. Ну, це майже неможливо з нею зробити таку тканину, щоб плести. Нам потрібна постільна білизна, тільки не одежа, а якась тканина різних кольорів, бо ми її фарбуємо, тому це без питань, без проблем. Допомога руками, звісно, це першочергово, але на витратні матеріали потрібні кошти. Куди перерахувати можна їх і за яким номером можна зателефонувати, якщо у наших глядачів виникнуть якісь питання? А номер і номер картки ви, ну, звісно, ви можете побачити на екрані. Телефонуйте, я не знаю, 24 години на добу. Ми беремо кошти з волонтерів, з небайдужих людей, самі перерахуємо, бо на все треба, на основу, на фарбу, кошти потрібні, ну, завжди. І я ще хотіла сказати, що вже зима настає, ми розуміємо, що як 2-3 тижні, але вже зима. І тому нам конче потрібно, щоб ми на вулиці можемо переставати вже плести. І нам ще потрібне приміщення, ми хотіли би розширятися, хотіли би якісь ще філіали створювати, бо дуже багато запитів. Тож, ми бажаємо вам ще більше охочих до плетіння сіточок, адже одна маскувальна сітка – це десятки збережених життів наших захисників. Дякуємо, що завітали до нас. О, дякую вам, велике дякую. Приходьте, приходьте обов'язково. Вам самим сподобається, я вам точно кажу. А я нагадую, гостею студії відкритого була Анастасія Чугунова, представниця одного з волонтерських штабів Дніпра, говорила про те, що зараз необхідно на фронті маскувальні сітки. Цьогоріч неопалювальний сезон для України буде непростим. Про це заздалегідь почали попереджати урядовці. Дніпро теж готується до холодів. Місто має кілька сценаріїв розвитку подій. Про це мер Дніпра Борис Філатов заявив у своєму відеозверненні до містян. Він пояснив, що у міста є можливість переключати потужності подання тепла, якщо щось станеться з однією з котелень. Загалом основні підприємства теплопостачання практично повністю готові до опалювального сезону. Обладнання продовжують оновлювати, аби мінімізувати тепловтрати. Дніпро має укладені договори на постачання газу. Місто накопичує матеріальні резерви, зокрема й генератори великої потужності. Якщо виникне аварійна ситуація, їх задіють для безперебійної роботи підприємств тепло- та водопостачання. Ми маємо також альтернативні види палива, зокрема палетні потужності. І закуповуємо додаткові технічні матеріали – засувки, труби, плівку. Усе це дозволить нам швидко долати наслідки можливих ракетних ударів. Також працюватимуть спеціальні пункти обігріву. Ми маємо всі підстави мати обережний оптимізм, що місто витримає цей опалювальний сезон. Та більше шансів не мерзнути цієї зими у тих, хто не має проблем з електромережами. У будинку ОСББ на вулиці Метробудівській встигли зробити масштабні роботи з заміни проводки. Кошторис реконструкції – 700 тисяч гривень, та мешканцям роботи стали всього у 200 тисяч. Решту надали з міського бюджету в рамках програми співфінансування. Таким чином, будинок підготовлений, зокрема, й до опалювального сезону, бо мінімізуються ризики перенавантаження на електромережі.
Електромережі в цьому році одні з найпопулярніших видів робіт серед голів правління. Їх було вже замінено близько 100 об'єктів саме з електромережами різної направленості. Щитові, силові кабелі, автомати, стояки по під'їздам. Деякі навіть встановлювали індивідуальні системи опалення саме електрообігрів. Ми подаємося вже третій раз по софінансуванню. Зараз ми подались на 780 тисяч по заміні силових сітей дому. Наша частина ставила 25%, то, що ми в ОСББ внесло по виконанню всіх робіт. Саме головне, що ми вносили гроші вже по окончанню роботи. Тобто, коли роботи були прийняті, ОСББ внесло свою суму. Велика паркова толока. У Зеленому Гаю комунальники камазами вивозять сміття, яке зносять сюди місцеві мешканці. Непотріб зазвичай складають у західній частині парку, що віддалена від центральної та малолюдна. А все через борги споживачів, кажуть у міськраді. На вулиці Червонополянській мешканці погрязли в них. Із 71 людини договори на вивіз сміття мають лише четверо. Звозив мотлох сюди і місцевий спортклуб. У міській інфраструктурі повідомляють, за останні 3 роки це приблизно 100 камазів. Ліквідація стихійного сміттєзвалища бюджетним коштом. Працюватимуть на ділянці ще тиждень, аби повністю очистити паркову зону від сміття. Комунальники вже перекопали цю ділянку та засіяли газон. Десь спочатку 90-х сюди люди, мешканці, які межують з парком, почали зносити мусор. Потім сюди почали возити і побутовий мусор. Тобто зараз це, можемо сказати, не парк, ця територія, а свалка. Ми зараз працюємо вже на протязі тижня з другої сторони балки і вже вивезли приблизно 20 камазів мусора, які сюди звозили постійно. На даний час заборгованість складає 105 тисяч з половиною тисяч гривень за невивоз, за вивоз твердих побутових відходів. Але така ситуація у нас, ситуація не тільки в цьому місці, на цій вулиці. Загалом це приватний сектор нашого міста, де в основному 50%, це в кращому випадку, люди платять, заборгованість велика і тому виникають великі стихійні сміттєзвалища. І поки одні землю прибирають від сміття, інші її засаджують. Город на металобрухті. В одному із житломасивів Дніпра на подвір'ї мешканці висадили незвичну грядку. Помідори, огірки, перець та зелень ростуть на даху іржавого зіла та у прогнилому причепі радянського мотороллера. Словом, все те, що давно вже не їздить, тепер слугує місцем для городу. Здавалося, ну що може вродити на купі металу? А героїня нашого наступного сюжету переконує, ще й як родить. Про овочі, за смаком яких не купити в супермаркеті, і що ще росте на дивогрядці, наша Ольга Величко розкаже. Ось дивіться, який у нас гарний на такому металобрухті ми організували огород. Ось дивіться, який у нас гарний урожай. Врожай зі своєї грядки показує нам пані Олена. Хоча сама жінка називає це ніяк інакше, як огород. Бо, каже, тут є все. Ну, це таке саме для нашої української оселі, саме такі продукти, які потрібні до столу. Помідори, перець, базилік, а ще були огірки. Їх сезон вже хоч і закінчився, та зібрати, каже Олена, у миску було що. Отуточко, ну, навірно, то, навірно, кілограм точно було помідорів. Отуточко на цьому клаптику. О, і огірків. Ну, огірків тут було два кустика, то огірків, навірно, з півкілограма було. Розсаду висадили у травні, згадує Олена. Насіння перцю зібрала з перчини, яку купила ще взимку. Саджанці помідора купили на базарі, а щось взагалі знайшли обабіч дороги. А оці ось помідорчики, розсаду, я взагалі знайшла на вулиці під забором. Дивлюся, йду, а воно росте. Так я його викопала і оце принесла сюди. І навіть, бачите, буде у нас такий гарненький урожай. Висаджувати спеціально розсаду на металобрухті не планували. Пересипати землю в горщечки та висаджувати в них, а не в землю, змусили помічники. Коли у нас ідея возникла на городі, ми хотіли це все на землі його все садити. Ну, у нас є тут підопічні собачки, які живуть у нас, ми за ними
ухажуємо, то вони нам поламали весь наш маленький городик. І тоді нам прийшлося вже піднімати наверх на оцей металобрухт. І ржавий УАЗ, старенький ЗІЛ, мотороллер з причепом та ще декілька автівок – це радянський металобрухт одного з автомобільних підприємств. В таких условіях, то в горщечках і такі помидорчики. Гляньте, який гарний ось помидор. Наверно, точно грам на 150 потягне. Такий крупненький. І собі поглянути на город серед гори металобрухту сходяться сусіди. У мене помидори дорогі дуже. Да, тому що вирощуємо, бачите, яких услуг. Ага, з пустині. Крізь асфальт щось таке запашне. Як кажуть, з ржавілого прицепу зробили город. Ну, це наша, мабуть, національна, ми щось завжди облаштовуємо. Якщо клаптик землі навіть, то завжди буде щось рости. Навіть ті, хто в місті живе, вони в селі, село з них нікуди не ділося. В гості прийду, звичайно, коли ще врожай буде, хоч скуштую. Порає город Олена разом із ще однією жінкою. Олена каже, вже призвичаїли стрибати з машини на машину. Городниця поливає саджанці щодня, а ще розпушує ґрунт. Ця рослина любе уход. Вилочкою підпушуємось земельку і поливаємо з фляги. Воно зараз созріває і треба його поливати, щоб воно було крупненьке. Ось салатик у нас. Наш чорнозьомчик. Та й на смак помідори з такої грядки запевняють не зрівняти з магазинними. Домашні помідорчики набагато краще. Ой, як пахне помідор, ботва помідора, коли до неї торкаєшся. Як купляєш помідор у магазині, то такого от помідора не чуєш. А ще на городі Олени не тільки овочі та зелень на салат зібрати можна, а й поласувати солоденьким. Кавуни ми не садили, а ось диньку посадили, і у нас виросла така гарненька маленька динька бакчева. На десерт після салату у нас ось така гарненький буде продукт. Олена розповідає, зараз у війну хто як може запасається провізією. Тож поруч вже в землю посадили кабачата. Основний врожай, кажуть, зібрали та нав'язались молоденькі ще. Вон, дивлюся, нав'язалися, дивіться, два штуки і вон там третій. Ось прямо таких ось два прямо лежать красавця ось. Гнатися за кілограмами врожаю, каже Олена, не планують. Ноу-хау городом на перший раз задоволені, але наступного року, зауважують, будуть садити в більш просторі горщечки, аби плоди були ще наливістіші. Ольга Величко, Олег Радіонов, Open News, телеканал відкритий. Дніпропетровщина – козацький край. Тут і донині зберігають звичаї та традиції звитяжних лицарів. І тим більше, у часи війни, поки одні стоять на передовій лінії, сучасні козаки доводять – українці непереможні, вправні та безстрашні. І нам стане сил, аби здолати ворога. Про козачу звитягу дивіться в наступному сюжеті. Славнозвісні козацькі чайки в походах морем. Вправна стрільба з лука запозичена в татар. А також їзда верхи. Козак без коня – це сирота. Далі про козаків, їхні ритуали та звичаї, а ще сучасників, які досі зберігають традиції на Дніпропетровщині. А традиції починалися вже із вбрання, каже козак Артем Рубан. Наприклад, матір чи дружина шили січовику кошака. Це був такий собі пояс-оберіг. Показує його нам. Оп! Опа! Оп! Все. І зав'язав. Та оберігати козака передусім мала шабля, тож володіння таким вигнутим клинком передавалося з покоління в покоління. Головна мета яка? Зберегти життя, захистити державу, ну, якщо життя захистив. От, і завжди поруч. Якщо ж поруч шаблі не було, козаки билися батогами чи списами. Стосовно козаків, як 17-го сторіччя, так і козаків 21-го сторіччя, є зброя. Працюємо, хлопці. І оце, що попадає під руку, то є зброя. Від каміння до рапника. І куди ж без символу влади булави? Нею козаки відбивалися так же вправно, як битою у бейсболі. І ото такі козаки йшли, йшли. Опа! Пістоля. Гарна пістоля. Олеже, треба!
Тримай! Якщо та пістоля вижила, то значить добряча, міцна. І вже в твого побратима гарна пістоля. А вже із бою усі рухи перекочували до традиційного козацького танцю гопака. Пригостив по мордяці, хоп, пригостив, хоп, пригостив, так? От. А трішечки потім, як то каже, причепурили цей рух, поклали на музику і пішов присяд. Ось він, наш рідненький. А от рідним краєм козаків було не лише Запоріжжя. 5 із 8 січей знаходилися саме на Дніпропетровщині. Тож тут про їхні звичаї не забувають, а навпаки. Намагаємося відроджувати козацтво, теж виховувати в патріотичному дусі молодь, дітей. Але нині, розповідає Станіслав Григорович, більшість побратимів ЗСУ захищають Україну. Свій козацький обов'язок і свою козацьку традицію вони сьогодні підтверджують на передових лініях. А у бою, додає чоловік, нашим воякам допомагав так званий козацький герць. Це такий вихід перед боєм, аби подражнити противника. Перед боєм козаки виходили з музиками, вони глузували супротивника, вони показували якісь трюки. Цей козацький дух, вправність та безстрашність мають допомогти українцям здолати ворога і зараз, переконані козаки. Принаймні вони на всі 100 вірять у перемогу України. Слава! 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 Аліна Шевченко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Офіційне повідомлення для красунь. Відкрито кастинг «Міс Україна 2022». Організатори наголошують, «Міс Україна» сьогодні – це посол нашої держави у світовій спільноті краси. «Міс світу» – це символ віри, незламності, мужності та сміливості. У власниці такого титулу буде дуже відповідальна місія – привернути увагу та залучити кошти на потреби українських дітей, а також розповісти світові про війну в Україні. Цьогорічний кастинг проходитиме у 2 форматах – онлайн та офлайн. Заявку на участь може подати претендентка, яка мешкає у будь-якій країні та відповідає всім вимогам конкурсу. А саме, вік від 17 до 26 років, зріст від 168 см, громадянство України, статус незаміжня і без дітей. На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Ми – мужня країна, Україна.